Ну, очевидно, що такі нові масові вбивства, масові теракти мирних мешканців серед білого дня – це реакція рашистів на потужну роботу західної зброї, на точність її роботи, на що, в принципі, орки скаржаться, скаржаться і плачуться теж своїм родичам, коли телефонують їм у Росію. Сидять, кофе п'ють, на кнопочки нажимають, і тебе просто закидують снарядами. Куда стрелять? В кого стрелять? Никого нету. Хуй его знает, а ты мечешься только долбанный. У нас уже тут столько танков сожгли, столько техники. А наши долбанные даже попасть не могут, их вычислить не могут. Наша тупорылая бригада, армия наша вместе с командующим придурком.